скорее никто не разумеет. Я на Иисуса ключей беру, ой, он принится моего наследия. Он верный тоже, ложный нет даже, для меня добрый, всех я вот судовный. Мама Мария, мама Мария, мама Мария, мама Мария. Танцую для Его, спеваю для Его, ой, он життя мне дав, шлях вольний показав, если хочу я во святле, духарі я Господь дав, йому я серце дав, житті знайшовся сенс. Я не ведеш мой Бог на всіх моїх шляхах, триває рука твоя. Хочу співать і танцевать, повольним стався я. Ты пирамок, я легко, для сонця мост твоя. Хочу співать і танцевать, повольним стався я. Ты пирамок, я легко, для сонця мост твоя. Танцую для Його, співаю для Його, ой, он життя мне дав, шлях вольний показав, если хочу я во святле, хай я Господь дав, йому я серце дав, в житті знайшовся сенс. Мені ведеш мой Бог на всіх моїх шляхах, тримає рука твоя. Хочу співать і танцевать, повольним стався я. Ти пирамок, я легко, для сонця мост твоя. Хочу співать і танцевать, повольним стався я. Ти пирамок, я легко, для сонця мост твоя. Зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Зорки далека, хмари далека, сонце далека, а Господь близько. Море глибоко, гори високо, земля яна низька, а Господь близько. Ми разом я йо, ми разом йон і я, ми разом у твоїх, я й Господь всі святий. Ми разом я йо, ми разом йон і я, ми разом у твоїх, я й Господь всі святий. Похвалений Єсус Христос! Сердечно вітаю пілігримку Вітебської дієцезії у Буцлаві. Каля 1000 вас прийшло, немало. Чи тепло вам було по дорозі? А чи маєте ще сили на святую імшу о 18-й годині? Молодці, добре. Хай добрий Бог усім благословляє, а Найсвятейшая Панна Марія у цудовним буцлавським образі нехай випросить у Бога для кожного з вас потрібної ласки. Тоє, чого кожен з вас індивідуально просить, ті інтенції, з якими ви йшли у пілігримці. Хай добрий Бог прийме вашу ахвяру і почує наші молитви. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Тепер окроплю вас свинцоною водою. Одруження век золотий, зникла правда у Римі, шляхом чудовим статнім краєм, прийшла до нас Белорусов, мати Буцлавська, мати святая, миром тобою голови зміляє, нас за святем ти пригорни, от своих
на себе ты прикорми, от своих бед оборони, родимый край оборони. Славская Мати святая, перед тобою головы смиряй, нас на себе ты прикорми, от своих бед оборони, родимый край оборони. Шановні пілігрими, на протягу некалькіх дзён з розных куткоў Віцебскай дыяцэзіі разам ішлі мы ў адным кірунку, кіруючыся да Буслава, да гэтай святыні, пры брамах которой зараз мы стаім. Нас прывітаў кусташ гэтага санктуарыя, айцец Віктар. За гэта яму шчырае дзякуй. Акрапіў нас ашвенчанай вадой. Мы ўзгадваем тым самым свой уласны хрост і тое, што з'яўляемся дзяцьмі нашага Бога Айца. Ну і зараз надыходзіць кульмінацыя гэтай пілігрымкі. Мы ўвойдзем у святыню перад абраз Маці Божай Буслаўскай.